Guten Abend, liebe Zuschauerinnen und Добрий вечір, дорогі глядачі на Клягі Маур ТВ. У минулі тижні у ЗМІ все знову повідомлялось про демонстрацію в Венесуелі. Вчора, 6 травня 2014 року, радіо CRF-1 повідомило, що Організація з прав людини Human Rights Watch докоряє уряд Венесуели у порушенні прав людини проти демонстрантів опозиції. Як це вже було у повідомленні західних ЗМІ про Київ і про Майдан, так і в повідомленнях про Венесуелу переважно повідомляється про опозицію. Щоб як зрілому громадянину відтворити свою власну думку, завжди потрібні і голоси проти. Тому ми сьогодні, стосовно становища у Венесуелі, даємо слово колишньому швейцарському послові Вальтеру Зутеру. Він багато років представляв Швейцарію у Венесуелі і сьогодні ще підтримує тісні контакти з Латинською Америкою. Зутер називає повідомленням про те, що відбувається у Венесуелі, одностороннім і некоректним. У змістовній дискусії з кореспондентом газети «Tages Anzeiger», однієї з найбільших щоденних газет Швейцарії, а також в одному змістовному інтерв'ю з немейнстрім-комфортною щотижневою газетою «Zeitfragen», він вказує на вражаючу подібність із Києвом та Майданом. Коли було поставлене питання про порушення прав людини, Зутер сказав: якщо ці повідомлення правильні, вони, звичайно, підлягають осудженню. Але, як вже було сказано, прокуратура викрила перевищення повноважень влади і тому відкрила судові процеси проти поліцейських, як і це й повинно бути в правовій державі. Між іншим, насильницькими є перш за все багато актів протестуючих студентів, що багаторазово доведено кадрами відеокамер. Замасковані, нападаючи на громадські будівлі, а також на медичні центри, зрубуючи тисячі дерев, щоб спорудити барикади і порушити рух громадського транспорту, усе це не має нічого спільного з мирними демократичними протестами. Далі Зутер сказав: ясно, що опозиція отримала підтримку з США. ЗМІ у всьому світі повідомляли про порушення прав людини. Фактом є те, що з 35 убитих, які загинули на демонстраціях упродовж 5 тижнів, у більшості доказово були прибічниками уряду. На питання, чи брали участь у цьому і снайпери, Зутер відповів: так, це були так звані найманці, що мали завдання вбивати. Вони спочатку свідомо стріляли в опозицію, а потім, щоб підігріти атмосферу і в сили безпеки. Таке відбулось вже в 2002 році. У кінці інтерв'ю Зутер було задане цікаве питання: чому венесуельський президент Ніколас Мадуро вислав американських дипломатів? Відповіді Зутер на це було: тому що співробітники посольства були викриті в тому, що вони мали регулярний контакт із готовими до насильства організаторами опозиції, які були винні в насильницьких зіткненнях. Всім відомо, що неурядові організації, покликані зміцнювати демократію, втручаються в ці процеси, керовані National Endowment for Democracy Net. Це американський фонд з давною метою всесвітнього зміцнення демократії. Тут у кінцевому результаті через ЦРУ обговорюються засоби і передаються групам, які хочуть підірвати державну владу. У цьому вони були викриті і тому вислані. Ці особи були названі по іменах, і їх змогли звинуватити в цих діях. Це ясні висловлювання колишнього посла. Дорогі глядачі, чи мова йде про демонстрації так званої арабської весни, про тих на Майдані у Києві, чи про заколоти у Венесуелі, про які говорив колишній посоль Вальтер Зутер, помітно приголомшуючи схожі зразка, по якому вони протікають. Це повинно залишатися у свідомості, якщо десь у світі проходять демонстрації проти урядів, яким докоряють у порушенні прав людини щодо демонстрантів. Це може допомогти бути самому в силах все ясніше розпізнавати червону нитку в подіях, що відбуваються у світі. Доброго вечора!